Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Тієї години Ісус веселився у Святому Духові і сказав: «Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, бо ти втаїв ти це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в тебе. Усе передане мені моїм Отцем. І ніхто не знає, хто син, один тільки Отець. І хто Отець, один тільки син, і кому тільки син захоче відкрити». Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали бачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. В першому читанні з книги пророка Ісаї ми бачили: «Тими днями вийде паросток з пня Єсея». Вітка. Вітка, з якої виросте спасіння для кожного з нас. Це є дерево генеалогічне з часів пророка Ісаї. Самуїл шукає на пророка і вибирає не найкращого, не найбільшого, не найстаршого, а вибирає того, хто є далеко від домівки, десь пасе покірно вівці батька. Із цього пня Єсея народиться Спаситель. Власне, той час, коли кожен з нас зараз приготовлюється до Різдва Христового, потрібно пам'ятати, що Господь посилає до кожного з нас своїх Самуїлів, що Господь шукає кожного з нас, що кожен з нас після святого хрещення вже є помазаним. Але Господь прагне знову і знову народжуватися в наших серцях. Дерево Давида, яке ніколи не всохне. Дерево Давида, яке принесе спасіння усьому світу. Господь може творити чудеса навіть сухого дерева. Пам'ятаємо Захарію і Єлисавету. Пам'ятаємо Авраама і Сару. І дуже часто ми так стоїмо перед Богом і говоримо: «Боже, більше не маю сил, я не можу». Власне, часто я є таким перед Богом сухим деревом. А Господь говорить: «Зі мною ти зможеш все. Я є твоя сила». І, власне, сьогодні в Євангелії ми це чуємо. Тієї години Ісус веселився у Святому Дусі і сказав: «Славлю тебе, Отче Господа неба і землі». Якої години? Години, коли учні повернулися і сказати, радіють учні, говорять: «Господи, дякуючи твоїй міці, твоєму слові, виходять нечисті духи, оздоровлюються недужі. Дякуючи твоїй міці, твоїй силі, ми могли чинити чудеса». І тут Ісус Христос починає радіти, починає веселитися. Дуже часто в Святому Письмі ми привикли бачити Ісуса Христа, який зцілює, Ісуса Христа, який похиляється над стражданням. Але сьогодні ми бачимо Ісуса Христа, який живе радістю. Власне, це є покликання церкви. Це є покликання церкви після Воскресіння. Жити радістю воскреслого Ісуса Христа. Павло VI сказав: радість церкви – це євангелізувати. І, власне, це є радість Ісуса Христа, що учні пішли і поділилися з тим, чим ми отримали. Сьогоднішнє Євангеліє вчить нас цим коротким текстом, що християнство не має нічого спільного з егоїзмом. На превеликий жаль, ми дуже часто, ми християни, я як християн, дуже часто є подібний, як до маленької дитини, яка отримала подарунок і говорю: «Ні, тільки мені. Навіть не хочу поділитися зі своїми рідними, близьким». Чому? Бо він мені подобається. Мені добре з Богом. Мені добре з ним. Але це добро кличе мене, щоб нести його далі, щоб ним ділитися. І Євангелія ставить одне запитання: який дух в мені? Дух радості чи дух смутку? Папа Франциск останнім часом дуже часто закликає, щоб християни були
християнами радості, щоб ті, хто поруч біля нас, вони могли побачити, що ми живемо воскресінням. Власне, це, що ми чули сьогодні в псалмі, молилися словами псалмами. За днів Господніх буде мир повіки. Всі ми є спраглі цього миру, правдивого миру. Але цей правдивий мир може дати тільки Ісус Христос. Пам'ятаємо, після воскресіння Ісус Христос нічого іншого не дає, тільки мир вам. Мир вам. Власне, того, чого мені бракує. Миру Господню. І Євангелія сьогодні вчить кожного з нас бути дитям довіри. Довіритися Богові. Боюся. Боюся довіритися. Має свої плани, має свої проекти. Але боюсь насправді так довіритися йому цілковито. Так, молюся. Навіть о 15-й годині кожен з нас молиться коронку до Божого милосердя і закінчуємо словами «Ісусе, довіряю тобі». Але Євангелія задає конкретне запитання. Довіряєш? Довіряєш? Довірся. Наша довіра дуже часто складається з того, моя довіра дуже часто складається з того, що я живу або минулим, або майбутнім. Якщо завдати запитання, хто з нас не має планів на сьогоднішній вечір, на завтра, може вже на 2025, маємо різні проекти, різні плани. Але в ту саму хвилину я не вмію жити сьогодні. Ця хвилина ніколи не повернеться. А це є хвилина довіри. Кожен з нас, коли бачив дитятко, яке спить на руках батьків, воно є спокійне. Чому? Бо відчуває цю любов. Відчуває, що батьки піклуються. І, власне, це Господь говорить сьогодні до кожного з нас, що бути таким маленьким на Його руках. Свята Тереза від дитятка Ісус, коли шукала дороги до досконалості, дороги до святості, казала, я така маленька, я така безсила, щоб піднятися на ці щебені святості. Я не зможу. Але, говорить, людство зараз видумало, дякуючи Богові, ліфт. І цим ліфтом є довіра. Довіритися Богу. Довіритися Богу всієї сили, всієї міці. Святий Ігнатій говорив такі слова. Молись так, ніби все залежить тільки від Бога. Дій так, ніби все залежить тільки від тебе. Моя міць є в Ісусі Христі. Він сказав, блажені очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили. І почути те, що ви чуєте, але не почули. Ми не тільки бачимо. Через декілька хвилин ми можемо торкнутися. Торкнутися до цього Ісуса Христа, який зцілює, який промінюється. І, власне, Ісус Христос через декілька хвилин стане маленьким хлібом. Найбільша школа довіри. Він мені настільки довіряє, що я його можу взяти в свої руки і піти не сам. Піти з ним. Куди? До моєї домівки, до моїх рідних, до моїх близьких. І це є моя сила, це моя міць. І постійно він повторює ці слова в моєму серці. Не бійся, бо я з тобою. Не бійся, довірся. Довірся цілковито. Блажені очі, які бачать те, що ви бачите.